Торжественным возложением венков и цветов к памятнику неизвестному матросу отметили сегодня День вооруженных сил Украины в Одессе. В церемонии уже по традиции приняли участие первые лица города, области, духовенства, военные и ветераны, а также учащиеся Одесского военного лицея, будущее украинской армии. Ми навчаємося другий рік, і ми з достоїнством носимо цю форму, адже ми стали, я так думаю, на вірний шлях. Ми хочемо обороняти свою країну, і щоб в ній було мирно і злагода, щоб наші батьки жили в мирі і злагоді. Звертаю в першу чергу увагу на батьків загиблих в АТО і їх дружин і дітей. Тому я думаю, що сьогоднішній день – це день, коли йде війна. Для нас день ще раз замислитися, яка ж повинна бути армія, що треба зробити, щоб вона була міцною, щоб армія могла захистити наші рубежі.